10 кубічних кілометрів з 18 вилилось з Каховського водосховища, розповів науковий співробітник острова Хортиця Михайло Моленко. Зокрема, це вплинуло і на Запорізький заповідник. Заплавнева частина острова майже вщент висушена. Внутрішні водойми, вони всі були запитані від води Дніпра. Зараз вода відійшла від берега, вийшла з плавнів, зараз стікають залишки води. На щастя, на величезне щастя, вода вийшла разом з рибою. Тобто в нас на даний момент не зафіксовано ні скупчень риби в ізольованих водоймах, ні явищ задухи. Від зневоднення водойм постраждають птахи, які прилітали на острів гніздитись, розповідає Михайло Моленко. Птахи відкочують, а ті птахи, які встигли вже загніздитися, то, ну, на жаль, гнізда здебільшого загинуть разом з пташенятами, там, з яйцями. За прогнозами, вони можуть відкочувати там парк енергетики в Запоріжжі, острів Сагайдачно у верхньому Б'єфі, де є вода. В нас їх вже не буде. В нас цінні водно-болотні комплекси саме водної рослинності. Вони занесені до Зеленої книги України, є представники Червоної книги України. Зараз води нема, ці всі рослини, вони на суходолі. І за сучасних погодних умов вони просто швидко висохнуть, загинуть і все. Михайло Моленко розповідає, у водойми, які нині висушені, у радянські та дорадянські часи зливали відходи. Тож на дні накопичувались пестициди, важкі метали та інший бруд. Відкрились мулисті ґрунти. Найгірше те, що вони почнуть зараз швидко висихати, а мулисті ґрунти, вони дуже легкі і дуже підвержені вітровій ерозії. Тобто це будуть хмари пилу, смердючого пилу. Вони будуть розноситися територією міста, територією області. Науковий співробітник каже, є вірогідність, що ці ґрунти засіються рослинністю, аби завадити негативним наслідкам. Втім, чи будуть це робити штучно, ще не вирішили. Спостерігаємо за розвитком цих подій, очікуємо, ну, найгірше, звісно, але, ну, сподіваємося на те, що буде щось більш-менш якось стабілізується. Кирина Глонова, Євгеній Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.